Вона об'єднує різні країни, допомагає триматися та показує горизонти, де шукати натхнення щось творити, коли в країні війна. Вона – це культурна дипломатія. Потужна опора, на яку практично з початку війни опирається духом заслужений академічний Закарпатський народний хор. Колектив тісно співпрацює з європейськими країнами. Зокрема, нещодавно повернувся з Будапешта, де взяв участь у флешмобі до Дня вишиванки 2023 – Вишиванка-фестивал. Захід започаткувало товариство української сім'ї та молоді в Угорщині «Нова хвиля». І цьогоріч провело фестиваль уже всьоме. На запрошення цього товариства ми приїхали і, незважаючи на те, що погода була дуже несприятлива, дошли від зранку до вечора, у нас відбулася надзвичайно гарна подія, зібралося дуже багато українців Угорщини, і ми разом з ними йшли містом, центром Будапешта, співаючи «Червону калину», «Зродились ми» і інші патріотичні твори. І, звичайно, не могло відбутися без нашого такого виступу, який був перенесений в зв'язку з погодними умовами в Центральний європейський університет. В онлайн-режимі наш телеканал поспілкувався із Ліліанною Грексою, головою товариства української сім'ї та молоді в Угорщині «Нова хвиля», а також речницею української національної меншини в угорському парламенті. Ми з товариством «Нова хвиля», яку очолюю я, подумали, що на таку важливу подію, як День вишиванки, до якого ми щороку організовуємо флешмоб, варто було їх запросити. І хоча погода зовсім не сприяла проведенню флешмобу, ми вирішили з погодженням керівником хору пані Наталією провести цей флешмоб, оскільки вишиванка – це код нації. І ми хотіли показати Будапешту навіть при такій погоді, що культура і наша спадщина – це важлива для нас. А кількість людей, які долучилися до флешмобу та концерту, лише підтвердила важливість і потрібність таких акцій, додає Ліліанна Грекса. Там на цьому концерті було більше 100 дітей, одягнених у вишиванки, і та їхні батьки також були там. Так що прийшов флешмоб до Дня вишиванки, і це став справді прекрасною подією завдяки чудовому виступу Закарпатського народного хору. Ми дуже вдячні за співпрацю та можливість представити українську культуру в Угорщині на такому високому рівні. Разом із патріотичними творами заслужений академічний Закарпатський народний хор виконував також народні пісні й танці. Із уст ведучих і організаторів пролунала така фраза і дуже надихнула нас, що ми дуже дякуємо, що ви приїхали і ви це нашим діткам показали, що таке справжнє народне мистецтво. Тому що там дуже багато було дітей не тільки, які живуть багато років в Угорщині, а багато було дітей і вимушених переселенців. І от уявіть собі, ці дітки ростуть без такої народної культури української. І вони повинні жити і знати, що таке українська пісня, що таке український танець. І тому це дуже важливо. І ми з великим таким задоволенням і пропагуємо якраз ту нашу народну культуру. Результатом фестивалю стали не лише враження, а й підписання угоди між заслуженим академічним Закарпатським народним хором і товариством української сім'ї та молоді в Угорщині «Нова хвиля». Це дуже важливо тепер в такі часи, такі тяжкі часи, щоб ми змогли угорцям показати, яка багата українська культура і скільки традицій має український народ. Так що для того, щоб в майбутньому ми це змогли ще більше раз показати, ми підписали договір про співпрацю між товариством «Нова хвиля» та з Закарпатським народним хором, щоб вони ще більше змогли приїхати в Угорщину і показати своє мистецтво. Договір – це нові можливості для подальшого зміцнення культурної дипломатії, каже Наталія Петій-Потапчук.
І ми дуже сподіваємося, що наша ця співпраця буде дуже плідною. У нас є дуже багато цікавих проєктів. Ми можемо не тільки концерти, можемо для цих і діток, і молоді українців в Угорщині можемо і майстер-класи проводити, і навчати їх чомусь, і ну, якісь спільні і різні проєкти можемо проводити. Останнім часом заслужений академічний закарпатський народний хор активно підписує подібні договори з різними країнами. Із товариством Чехії у Південноморавським краєм, із Союзом русинів українців Словаччини. І в нас вже якраз на наступний місяць відбудеться дуже гарна поїздка у Пряшів і в Свитник, якраз в рамках цієї угоди. І ще планується підписання угод про співпрацю із Хорватією, з іншими країнами. Я думаю, що якраз такий культурний фронт є дуже важливим і дуже потрібним. Ми не тільки показуємо свою культуру, ми об'єднуємо всю Європу. Договір – важлива допомога українським колективам у нинішній час. Адже це змога частіше відвідувати європейські країни та ще більше зміцнювати культурну дипломатію. В Україні всі кошти максимально передають на потреби військових, а закордонні друзі намагаються підтримати подорожі, бодай фінансово. Приміром, усі організаційні моменти поїздки до Будапешта заслуженого академічного закарпатського народного хору взяло на себе товариство «Нова хвиля».